Всіх вітаю. Сьогодні 23 жовтня. Вже прийшов час, як тиждень тому, для збору грушки зимового терміну споживання під назвою Марія. Це у мене друге плодоношення цього сорту. Плоди доволі крупні, приблизно 300+. Можуть навіть бути, якщо нагрузка не дуже велика, і по 450 грамів. На сонці ось може бути такий незначний румянець. Грушка ця добре зберігається. В Полтавській області збір плодів приблизно приходить на другу декаду жовтня. В цьому році трохи запізнився я, не було часу обривати плоди, то зриваю вже на початку третьої декади жовтня. Споживання плодів приблизно йде грудень-січень. По обробках, ну, сорт доволі стійкий до захворювань. Не дуже бачу, щоб ушкоджувалася якимись хворобами. Груша чистенька. Було за сезон 3 обробки від гробаків та болячок профілактичні. Ну і груша, ось бачите, чиста. Тут ще вщепнутий сорт для з'ясування сорту. Ось у нас це азійська груша, дуже велика, під назвою корейський гігант. Ось в тому році робив щеплення, в цьому році дали ось сигнальні плоди. Доволі крупна така груша, в неї лише ось такого кольору на 23 жовтня. Ну, про неї я зніму відео окремо. Зараз буду проводити збір плодів, а вже в грудні місяці будемо з вами проводити дегустацію, дивитись, яка вага, який смак, який вміст цукру у цієї груші. Є трохи живця для щеплення, ось кому цікаво, можете звертатися. Буду реалізовувати в зимний період з 10 грудня по 10 лютого. Кому цікаво, звертайтесь у Viber. Сьогодні в нас 21 листопада 2023 року. Давайте побачимо, яка вага у плодів. Грушка дуже товарна. Вже вона дозарилась, вже її можна спокійно споживати. Оце, грубо кажучи, з грудня місяця. Так. Вага добра. Приблизно 300-350-400-500 грамів. Самі крупні. Є і по 250. Но основна маса 300+. Груша ця варта уваги. По-любому, як для зимового терміну споживання. Ось є і такі невеличкі. Ну, чого невеличкі? 400 грамів. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, на дотик вона така трохи, як така масляниста, гладенька груша. Так, соковита. У неї зараз м'якоть така ближче до маслянистої. Отак. Має неперевершений аромат. Так, давайте побачимо, що по соку. Так, а бачите, як масло натискається? Ось сок є. Зараз давайте проміряємо, скільки нам покаже рефлектометр. Так. Так, показує 14, десь 14 приблизно. Пробуємо на смак. М'якоть сама ближче до маслянистої, в міру соковита, є кислинка приємна, також є цукор і дуже виражений грушовий присмак. На що схожий, точно описати не можу, але точно не на дюшес. Якийсь свій такий смак у неї. Сама м'якоть не тверда, дуже
такий виразний прям і по цукру, і по кислоті, і по присмаку. Ось смак, гарна, гарна груша. Врожайність непогана, розмір суперовий, зберігається теж доволі непогано. Вважаю, що ця груша повинна бути по-любому в саду. Хто полюбляв груші зимового терміну дозрівання. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Пишіть у Viber замовлення. Буду відправляти з 10 грудня по 10 лютого. Так, всім гарного дня. Дякую за увагу. До побачення.